Всі знайомі обличчя – це основний показник, тому що ми з вами спілкувалися і будемо спілкуватися особисто. Той формат, який ми запропонували – це відкритість влади, обласної державної адміністрації. Я переконаний, що це запорука успіху, розвитку громад, проєктів президента, уряду, парламенту тощо. Тобто ми маємо чути, ми чуємо і ми готові доносити і спільно напрацьовувати всі пропозиції щодо тих чи інших проблемних питань, які хвилюють наші громадян. Тому ми і надалі декларуємо, що ми відкриті, ми поруч із вами. І ще раз дякую за запрошення і на основних, скажімо так, проблемних для нас моментів я там далі зупинюся у процесі доповіді нашого з вами засідання. Тому дякую ще раз і бажаю плідної співпраці сьогоднішнього безпосереднього засідання.